програму цих публічних викликів у нас політичні сили були мова більше. Зрештою, так само, як і не виходить, я прийняв рішення про те, що комусь треба керувати політичну партію Всеукраїнської об'єднаної солідарності, комусь треба, як завжди, так само, як і тут, так само, як і на фронті, відносити снаряди, відносити до фронту. Я це робив раніше, я це роблю зараз, я це буду робити і надалі. Я прийняв рішення піти відставку з посади голови партії Всеукраїнської об'єднаної солідарності. Так само пропоную сьогоднішньому нашому з'їзду, нашим парламентом, вношу на розгляд нашого залу кандидатуру на посаду голови партії Всеукраїнської об'єднаної солідарності Богдана Дмитрова Саратенка, людина, яка своїм життям довела, що душу і тіло за свою свободу він готовий віддати і тоді, коли його влада Януковича Кирова заграти. І зараз, перебуваючи разом зі мною, часом більше за мене, на передові, там, де хворо, там, де стріляють, там, де можуть кожного дня бити. Я абсолютно можу стверджувати, що всеціло довіряю Юрію Віталійовичу Луценко, якого пропоную на голову партії «Солідарності». Хочу подякувати всім, хто в цей час ми відроджували солідарність і за часів Януковича, яка знищила ту нашу солідарність руками Лукаш Портнова та сучасних судів. Тоді, коли ми відроджували вже нову партію солідарності. Хочу подякувати всім журналістам, які краще ставились до присутності мене досвіду керування цієї партії. Але тим не менше, думаю, що ми зробили все те, що побувала країна. І я переконаний, що в тому списку, який ви побачите, коли ми підемо на вибори, буде 70-80% нових людей, яких є так само, як в мене, і побратимів по солідарності, бажання відродити, відстояти незалежність нашої країни. Думаю, що моє місце більше зараз на фронті. Політики, які можуть зробити велику українську політику. Прошу Максим Віталійович внести мою пропозицію на розгляд залу. Дякую. Переходимо до розгляду проєкту рішення про голову партії. Зазначеним проєктом рішення пропонується, керуючись пунктами 3.7 та 5.3 статуту партії, Всеукраїнське об'єднання «Солідарності» пропонує обрати голову політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Солідарності» Луценка Юрія Віталійовича. Чи є інші пропозиції щодо кандидатури на голову партії? І так, шановні голови, колеги, пропоную переходити до голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу голову комісії оголосити результати. За всіх присутніх в залі результати 122 голоси. Утрималися, проти немає. Дякую. Рішення прийнято. Добре, дякую. Невеличка ремарка. Я думаю, що ці троє людей, які вийшли за час залу, вийшли випадково, вони не захочуть сваритись з новою головою партії. Юрій Віталійович, не просили до вас на слово, якщо можна. Дякую дуже. Шановні друзі, колеги, перш за все, хотів подякувати за високу довіру, бо розумію, що це обрання є достатньо великим авансом перед важким вихованням. З іншого боку, я не нова людина в політиці, ви не розумієте всієї відповідальності, яку накладає це обрання особисто, персонально. Я 20 років живу і працюю в українській політиці. Я був при владі, в опозиції, був в міліції, був в тюрмі. Скажу відверто,
я створився від безкінечного персонального процесу українських політиків. Від безкінечного протистояння політичних лідерів. Хочеться позитивного, спільного, суспільного результату. Чи можливо це? Як провели останні події в Україні, можливо все. І 2 лютого до СДК, коли я вийшов з тюрми і сказав, що через року буде Майдан, тоді навіть найближчі друзі сумнівалися, і я казав, що ми можемо це переживати на оцінні. Але суспільство зробило. В Україні все можливо. Зверніть увагу, Україна, яка сотні років жила без своєї держави, яка 20 років існувала паралельно з нібито псевдоукраїнською державою. Ми тут згадували, що під час приходу міліції Бродківця або на виборах Зречу. Раптом сотні людей стали віддавати здоров'я за щось спільну справу. Раптом сотні людей поклали своє життя за цю спільну справу. Раптом тисячі людей записались у добровольці і в перші дні фактично без зброї пішли на фронт за цю спільну справу. Латиною спільна справа без Путіна. Люди борються і помирають за нову Україну. Уявити цього собі ще 5 років тому, рік тому було можливо. Хіба не так? Тому ми живемо в унікальний час, коли старі суспільні правила вже не працюють. Навіть якщо хтось надіється очолити міністерство і працювати по сторону, це просто можливо. А що не робити? Але керувати вже. А нові правила ще не нанесили. І нам з вами, насправді, належить ці правила оформити в новий державний проєкт. Саме нам. Це робити треба дуже швидко, ще вчора. Ви приїхали з областей, якщо сказати по-чесному, що змінилося у вас у місцях з моменту подібної Януковича? Чи так багато? Майдан усунув верхівку ганстерської піраміди, але на місцях ті самі обличчя, ті самі герої, ті самі відкати, те саме несправедливість. Правила встановлює парламент, а парламент у нас старий. Коаліцію холєри, Азарова замінила коаліція дизентерії. Я не хочу довго говорити і когось обвинувачувати, я для цього судовищу. Більше цього робити під час війни є не полагаю. Але що може новий уряд, якщо він опирається на третину коаліції, яку складає бувший регіонал? Є депутат, який в лютому місяці своїх банківських рахунків зняв 500 мільйонів гривень, в тому числі 150 кг золота, бо вже збирався тікати. Але тепер він відповідає за митницю і за податкову. Ми чекаємо від цього реформу? Ми чекаємо, що щось може зробити новий уряд в цій галузі? Ні, це неможливо. 6 місяців суспільних очікувань завершились невеликими змінами. Дуже невеликими. Як казав Бендер, який сьогодні вивольний організаційної весілля об'єднання Німеччини. Так можна сказати, що сьогоднішній пост Майдан існувати. І я це кажу не для того, щоб сказати, що ми краще, ми всі винні в цьому. І ті, хто має посади, і ті, хто їх не має. Ми марнуємо час. Чи може президент ефективно проводити свою програму, поки притримував в першому турі більшість українців з такою більшістю і з таким далеко від такої більшості уряду? Ні. Та президент може призначити міністра закордонних справ, але він не може добитися від парламента зміни закону про основи зовнішньої внутрішньої політики, якої Росія залишається стратегічним партнером України. І такий парламент має керувати зовнішньою політикою президент. Так, президент визначає міністра оборони, але навіть передача важкого озброєння з Міноборони до добровольчих загонів потребує узгодження з Мінфіном з Мінекономіки. І вони тягнуться місяцями. І за це має відповісти президент. Обласні і районні державні адміністрації, які просто жахають людей місяцями, відзнити не може, бо, бачите, коаліційний уряд не вніс відповідного подання президента. І ви це знаєте прекрасно. Параліч реформ – головна загроза постмайданної України. Як результат, ми всі бачимо, Україну охоплює популізм, який набирає обертів і заражає обивателя, а також радикалізм, який загрожує основу.
слово української недемократії. Ці дві хвороби української недемократії має вирівати тверезе прагматична реформаторська сила, яка опирається на курс, що підтримала більшість країн під час обрання президента. На цьому тлі безконечних індивідуальних і групових інтриг ми маємо не оголошити війну з боку Російської Федерації. Ми всі усвідомлюємо, що ця війна – єдиний спосіб Кремля не допустити успішного виходу кращого життя на їхніх кордонах. Вибачте за довгу цитату, але не зможете сказати. Класика, Дмитро Донцов. Росія, що ми не робили, які б завдання не ставила перед нами історія, все спиняємося перед однією тією загадкою світу, що хоче з'їсти нас. Вибори ожидають від нас і самі росіяни, що не йдуть на жодні компроміси, а ставлять перед нами дилему – з ними чи проти них. Росія всяка поносити по ідеї месіянства. Свою експансію вона завжди трактувала в перспективі своєї боротьби з Європою. Вона інстинктивно вважала, що кожне розширення Європи політичне та культурне загрожує її існуванню. Її універсальна проблема – боротьба із Заходом. Ми є частина цієї боротьби. Кожні 100 років – 1918, 1825, 1709 Україна спробує вернутися європейського дому і кожен раз нас придушує зброєю. Наше завдання зараз усвідомити, що єдиний спосіб Кремля не допустити успішної європейської України, виклад якої зруйнує самозваний Третій Рим, це наш виклик. І ми маємо два фронти. Ми маємо одночасно два фронти. Внутрішні, кримінальні, чиновники і олігархії, які намагаються утримати старі проекти. Скажіть, другий фронт зовнішній, де діти через рана намагаються забрати краще синів України і її волю до європейського майбутнього. Президент Порошенко в цьому залі, до речі, більше місяця тому на зібранні економічних реформ громадського активу сказав головну фразу останнього періоду. Війна не скасовує необхідності реформ. Навпаки, вона викликає необхідність цих реформ вже сьогодні. Негайно. Хочу, щоб усі демократичні сили, партії, громадські організації Майдану почули. Не можна грати в бурні, коли ворог грає в преференції. Це слова Оксани Богдановської. Але ми, здається, далі перетягуємо канати, бо граємо під ногами. Для перемоги на двох фронтах нам потрібна єдність. Це слово, до речі, одне з небагатьох згадується в політичних слів, багатьох згадується в гімні. Єдність. Воно згадується в нашому духовному українському гімні. Єдність, колеги. Сьогодні тут, я надіюся, ми створюємо не просто чергову політичну групу оформленого партії. Мені здається, всі тут присутні мають на меті створити об'єднання існуючих демократичних проєвропейських груп, які б спільно працювали в єдності заради кращої України для всіх, а не для обраних. Забігаючи вперед, це наступний пункт нашого проєкту денного, я пропоную партію «Солідарність» після консультації з регіональними організаціями перейменувати у блок Петра Порошенка. І ця назва є може стати нашою пропозицією, запрошенням до удару Батьківщини, фронту змін, усіх інших демократичних проєвропейських сил до єднання заради перемоги на фронті і у парламенті. Ми говоримо про блок. Об'єднання рівнів. Ми говоримо про Петра Порошенка як про людину, котра країна в більшості своїй довірила майбутнє держави. Об'єднання цих речей означає разом з президентом, за програмою, яку підтримала більшість людей, в блоці з усіма іншими колегами по демократичному та європейському таборі, ми готові йти до перемоги. Насправді, друзі, яка ідеологічна різниця між згаданими та іншими партіями заважає це зробити? От скажіть мені, професіонал, або поясніть простому обивателю, в чому ідеологічна різниця між ударами, Батьківщиною, Солідарністю, іншими силами? В чому? Невже після жертв Небесної Сотні? Невже після масової героїзму на фронтах?
амбіції і далі будуть керувати українською політикою. І іменні союзи значить більше, ніж спільна справа. Наша геніальна політична Ліна Костенко про це давно сказала. Є боротьба за волю України. Все інше, то звичайно, військоборство. Я впевнений, що разом ми можемо змінити правила української політики. Якщо хочете, то маємо ми політики. Маємо брати приклад із українського війська. Я дійсно кожного тижня, два-три відповіді днів вирочу там, на сході, на фронті. І ще ніколи не бачив, щоб ВДВ, армійські спецназ, Нацгвардія і добровольчі батальйони ділилися на фракції. Ніколи такого не бачив. У них спільна, а тому переможна коаліція. Тому сьогодні політики мають взяти приклад українського війська і стати єдиний стиль, єдиний організм для досягнення перемоги у парламенті на лінії соціальних та економічних реформ. Я хочу, щоб парад перемоги українського війська пройшов у новій Україні. Мала сервісного типу держава і велика українська культура. В країні де будуть низькі податки і високі технології, де будуть вузькі повноваження чиновництва і широке самоврядування. Я не буду довго про це говорити, бо насправді всі партії знають, що треба робити, навіть знають, як це робити. Але поки що займаються квотами, займаються взаємними інтерв'ю. Інфляція слів привела до девальвації такої політики. Подолання цієї недовіри – це план, команда, результат. Спільний для усіх. Друзі, засновник Майкрософту колись сказав, велика ідея породжує великі зусилля. Все досягне, коли команда розумних і відданих країні людей присвячує себе загальній цілі. Я впевнений, що в нас все вийде. Україна понад усе. Слава Україні!